я буду жити? Куди мені їхати? Питання, які регулярно лунають з уст переселенців. На Тернопільщині волонтери відновлюють старе приміщення лікарні під геріатричний центр для переселенців з особливими потребами. Йдеться про людей поважного віку та осіб з інвалідністю, яким нікуди повертатися і які потребують догляду. Більше про хід робіт в матеріалі Жанни Дучак. Возили вже по всю країну, сюди попав. Євгенія Миколаївні 82. Вона з Херсона. Жила там сама у своєму помешканні, але торік жінку розбив інсульт і частково паралізувало. Спершу її лікували по місцю, потім евакуювали в Дніпро, а згодом на захід України. У мене інсульт, ліва сторона паралізована. Так що, смотрите, я можу вам такого наказати, що там буде пленку вирізати. Пенсіонерка нині потребує постійного догляду. Жити у звичайних шелтерах, як інші переселенці, не може. І таких, як Євгенія Миколаївна, самотніх і маломобільних дуже багато, кажуть представники благодійного фонду «Схід-СОС». Вони евакуйовують людей ще з 2014 року. Є перевалочні шелтери, куди їх вивозять, але потім треба розподілити. І, на жаль, державних закладів таких вже дуже мало, і місця в них практично немає. Потреба дуже велика, тому що з прифронту дуже багато евакуйованих бабусь, дідусів. У 22-му команда «Схід-СОС» запустила масштабний проєкт «Відбудова». Відшукують у тилових областях закинуті будівлі і роблять з них геріатричні центри для переселенців з особливими потребами. Ми беремо, наводимо лад, робимо повноцінний ремонт. Це практично це капітальний ремонт, тому що ми замінюємо всі інженерні мережі і робимо його придатним до гарного життя. За 2 роки відремонтували 5 закладів у різних регіонах. Нині волонтери активно працюють над 6-м. Це наймасштабніший з їхніх проєктів. Під геріатричний центр облаштовують стару двоповерхову лікарню в селі Колендяни на Тернопільщині. У ній зможуть жити близько 100 літніх людей. Перемовини з сільською радою тривали майже рік, кажуть активісти. Керівництво громади пояснює, час був потрібен, щоб підрахувати фінансові можливості, адже утримання закладу лягає на їхній бюджет. А це приблизно 400 тисяч на місяць. Треба зважити всі за і проти, тому що десь і відповідальне рішення, і, скажімо, і немалі кошти десь треба залучати. Але все-таки зважилися на такий крок, тому що рахуємо, що сьогоднішній такий важкий час – це є доречна справа. Щоб люди відчули, що вони потрібні в цьому житті, що вони не забуті, що вони не покинуті. Будівля лікарні пустувала 15 років, розповідає голова. Лише кілька кабінетів на першому поверсі використовували під амбулаторію. Капітальний ремонт волонтери розпочали торік у грудні. Уже повністю замінили інженерні мережі, зробили каналізацію, встановили нову систему опалення. Зараз тинькують стіни. Загальний бюджет проєкту – 20 мільйонів гривень. Кошти надали донори з Німеччини. За ці гроші заклад матиме всю необхідну інфраструктуру і навіть зовнішній ліфт, радіють небайдужі українці. Це буде підйомник, який підіймається з першого на другий поверх. Можна буде на ньому піднімати їжу з кухні і людей, колясочників, хто захоче вийти погуляти. У Колендянській громаді вже є один геріатричний центр на 50 місць. І він заповнений, каже його директор. Донедавна там жило навіть більше. Спочатку агресії, то у нас внутрішніх переміщених осіб перебувало 40 людей. На сьогоднішній день перебуває 15, тобто потреба в цьому є. Відчинити двері нового центру для ВПО команда «Схід-СОС» планує вже у вересні. Селитимуть там евакуйованих з прифронтових міст та сіл. Водночас волонтери працюють над іще 3 проєктами відбудови на Прикарпатті, Львівщині та Полтавщині. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».